по турбосмусу. Знов перевіряємо одиниці вимірювання. Після цього створимо плин. Створимо плин. З плинами будемо моделювати наступне наше крісло. Отже, розміри 25 сантиметрів приблизно, десь так. Висота, десь так. Отже, ми будемо користуватись для нашого стулу площиною. Площину ми будемо перетворювати до editable poly та у режимі ребер. Мати ось ці елементи та якимось чином їх розповсюджувати. Але ми будемо це робити теж під згладжуванням. Тобто фінальний результат нашої діяльності він нам не буде помий. Ми будемо працювати ось в такому режимі. Отже, ми здублюємо у режимі референсу, як у попередній нашій лабораторній роботі, та надамо, що ми там надамо. Зробимо дві дії. Наприклад, ми надамо модифікатор симетрії відповідно за воно не працює, не? А якщо щось не дуже відповідає, чи турбосмус працює. Турбосмус шел, щоб була товщина симетрія за ось цієї вісі. Наприклад, щось ось таке. Отже, повертаємось до оригінального елементу. Якщо ми бачимо, що тут є зайві елементи, наприклад, ми маємо змогу видалити частину. Трохи, щоб воно це нагадувало крісло. Крісло, яке ми збираємось моделювати. Отже, ми обираємо якусь форму, надаючи цьому елементу.
потреби, можливо, буде додати полігонаж. Складніше моделювати, якщо не бачиш референсу, на який ти орієнтуєшся під час моделювання. Зразок він потрібен, але якщо ми створюємо якусь свою авторську модель, можливо, це робити без зразка. На підставі свого уявлення по ергономічному дизайну цього елементу. Щось ось таке. Можливо створити декілька ітерацій. В режимі турбосмусу для того, щоб ускладнити полігональну мережу для цього елементу. Ось таким чином. Далі за потреби маєте змогу або ускладнити цей дизайн, або навпаки зробити цей дизайн більш простим. Ну, наприклад, ось елемент. Якщо треба ускладнювати дизайн, ми маємо змогу додати свіфт-лупами додаткові петлі, і ці петлі нам дозволять редагувати більш вільно дизайн цього елементу. Отже, після цього нам буде достатньо доробити кріплення цього елементу. Ну, наприклад, ми маємо змогу теж використовувати циліндр для створення надати відповідної товщини цьому циліндру. Додати необхідну кількість, наприклад, для полігональної мережі, і ми маємо змогу погратися, наприклад, збільшивши в одних елементах зменшивши у інших. За власним бажанням. Вид по елементу.
Навіть з гори, можливо, більш точно розташувати вільні елементи. Таким чином ми скористалися ще раз обезгладжуванням для надавання форми складної простим елементам. Це дуже гарна техніка. Теж збережіть цей елемент та додайте до ваших роботи.